Ну, кто не мечтает о хорошем автомобиле? О нем мечтал и я, и купил себе Мерседес. И только недавно с удивлением узнал, что салон у него не кожаный, а дерматиновый. Представляете мое разочарование? Поэтому я дал своей предыдущей Карлине немножечко денег и отправил купить хороший автомобиль. Посмотрим, что она выберет. Ці комфортні сидіння, які оздоблені шкірою Дакота, виробляються на території України на замовлення компанії BMW. Ну що, друзі, тепер, коли я знаю, що салон цієї тачки виготовлено в Україні, автомобілі BMW, мені подобаються все більше і більше. Краля коштує майже 3 мільйони гривень. Престиж, шкіряний салон, максимальний комфорт. На сьогоднішній день 7-ма серія є бізнес-седаном лінійки BMW. Це на даний момент найбільш інноваційний, високотехнологічний продукт, який користується популярністю серед наших клієнтів. Саме про німецьку автівку зі шкіряним салоном мріяла Юля. Я знала, що BMW – це Германія. А немцы это всегда качество, всегда комфорт, поэтому... Ну вот салоны для BMW шьются в Украине. Вы могли себе такое представить? Да ладно. Роби бізнес їде до Львова, аби пересвідчитися, чи дійсно тут шиють люксові салони для автівок BMW та Audi. Цей завод під Львовом німці відкрили ще у 2009 році. Першим замовником був концерн Audi, а через кілька років українці почали шити шкіряні салони і для BMW. На підприємстві у три зміни працюють понад 4 тисячі людей. В день шиють 1600 салонів. Професійних швачок та технологів тут можна перерахувати на пальцях. На роботу беруть людей без профільної освіти і навчають на місці. Я технолог BMW. Мене звати Федір. Цього процесу я взагалі не знав, ну нічого. Тобто, прийшов повним нульом сюди. Тобто я можу прийти сюди за освітою журналіст і почати шити шкіряні салони. Так. Німецькі гіганти автопрому для своїх салонів шкіру обрали великої рогатої худоби. Її привозять з Уругваю, Африки та Таїланду. Ціна стартує від 50 євро за квадратний метр. Це є у нас Дакота. Вона має тиснення. Це є в нас більш м'якіша шкіра. Це в нас є меріно. Вона використовується на салони індивідуали. Кожну свою модель шкіри Audi та BMW запатентували, кажуть на заводі. Перед тим, як шити, робітники ретельно перевіряють кожен сантиметр. Шкіра – то є природні сировина, на ній є дефекти. Як механічні, так і природні. Природні – це є шрами, це є укуси, комах, це є шкіра могла, скажімо, довго лежати десь на тій станції, де шкіру складують, вона могла там підогнити, ще щось. Деталі відправляють на перфорацію та роблять декоративні шви. Процес пошиття салонів для Audi та BMW ідентичний і майже повністю автоматизований. На кожному етапі є контролер, він перевіряє якість. Коли всі частини готові, їх шивають. Найвідповідальніше – прострочити місце, де буде подушка безпеки. Прошивається на тій спеціальній машині, де машина сама рахує кожен стібочок. Плюс вона вираховує натяг нитки, з яким виконується цей шов. Так, якщо він буде занадто міцний цей шов, так? Значить, йому треба буде меншого навантаження для розривання. А якщо буде дуже великий натяг, при мінімальному навантаженні він може розірватися, навіть коли не потрібно цього робити. Це вже готові сидіння для BMW 7 серії. Далі їх відправлять в Європу, там салон будуть повністю комплектувати. Але найголовніше не це. Якщо взяти автівку десь в Німеччині, Австрії, Франції та подивитися на шкіряний салон, то тут буде напис «Виготовлено в Україні». Досить часто саме сидіння від BMW автолюбителі ставлять у свої машини. Очень часто сидіння вот от BMW ми там в Toyota ставимо, в різні автомобілі, там Toyota, Mercedes. Проте це вже роблять не на заводі, а за допомогою тюнінг-компаній. Тут
вже понад 10 років виконують забаганки клієнтів. І хоч українці не такі ексцентричні, як американці, звідки і прийшла мода на так звану прокачку тачки, але теж вражати вміють. Саме безумне це умивальники в салонах, да, це сонячні батареї. Это клетки для животных, безумные проекты внутри. Начиная от использования нетрадиционных кож рептилий, питонов в отделке, заканчивая инкрустацией каких-то полудрагоценных или драгоценных металлов. Вартість тюнінгу може перебільшувати вартість самої автівки в кілька разів. Поки в тюнінг-ательє прокачують тачки, під Львовом будують третій завод. Для всесвітньо відомої марки знову шитимуть українці. Для кого саме, поки тримають в таємниці. Але кажуть, дивитися виробництва сюди нещодавно приїздили представники Rolls-Royce. У нас сьогодні на скайп-связі Андрій Васильович Синічак, руководитель производства. Здравствуйте. Добрий день. Коли ви починали свою працю, які підприємства закордонні були вашими конкурентами і як ви їх перемогли? Ну, конкурентів є багато, тобто компанія «Батер» вже працює десятки років на тій галузі, а конкурентів є різні, є по цілій Європі, по цілім світі. А перемагається в такій боротьбі завжди цінова політика, якість, гнучкість в виробництві – це дуже важні теми. Тобто, я так розумію, що всі комплектуючі ви отримуєте від свого головного підрядника, так? І займаєтесь тільки тим, що збираєте все докупи і, власне, відправляєте за призначенням. Точно так. Ріжемо шкіру і складаємо її докупи. І працівники зшивають докупи, і в кінці виходить готовий чохол, який ми висилаємо назад до нашого постачальника в Польщі. Андрій, ну ви ж самі знаєте, що є такий термін, так, німецька якість, який продається на ура, да, по всьому світу. Тобто виходить, що така так звана німецька якість вона з таким українським присмаком? Однозначно. Я думаю, ця німецька якість, яку ви згадуєте, вона відома на цілий світ, як ви кажете. І, власне, це є ціль, щоб, власне, цю якість досягнути тут українськими силами. І це, я думаю, для нас є велика перемога в тім, що ми можемо це осягнути. Ми вам дуже дякуємо, це цікаво. Прошу, дякую. До побачення. До побачення. Прокачати свою тачку – це, як на мене, справа честі для будь-якого автогурмана. Де це зробити найкраще, скільки знадобиться грошей і взагалі хто сьогодні прокачує тачки? Про це запитаємо у Святослава Коростильова, власника тюнінг-ательє «Аверс». Моє утро починається з чтення свіжої преси і розмінки. Люблю сім'ю і обожаю спорт. Мені не подобається, коли врут. Мій улюблений город – Париж. Мой автомобиль немного тюнингованный. Моя мечта – иметь много детей. Моя цель – приносить людям пользу. То есть казнокрады делают тюнинг салонов? Нет. Или не казнокрады? Я не знаю о том, где наши клиенты зарабатывают деньги, однако последние годы огромнейшее количество среди наших клиентов появилось – это аграрный бизнес и IT-бизнес, властники. А вот что они заказывают в основном? Вот у нас же как бы есть такой вот мем по поводу того, что люди, которые занимаются аграрным бизнесом, заказывают себе колхозный салон. Вот да. Как с этим? Очень много заказов поступает от аграрных компаний по обеспечению транспорта специального назначения, по созданию микроавтобусов, в котором можно было бы работать, посещая свои поля и карьеры. То есть это микроавтобус-джип или микроавтобус? Это микроавтобус, так называемый офис на колесах, где комфортабельно может разместиться от 2 до 4 человек и провести встречу, возможно, принять пищу, провести презентацию. То есть комфортно работать и отдыхать. А чем відрізняється тюнинг айтишника від тюнинга, ну, скажем так, успішного чиновника? Отличный вопрос. Есть действительно отличия. Люди, связывающие свою жизнь с IT-технологиями, с медиа, они более требовательны по части технологического наполнения транспортного средства. Заказчики, которые имеют отношение к крупному бизнесу, либо к каким-то политическим структурам, они чаще всего преследуют в своих
доработках, какой-то некий престиж, там, і обращати внимание на внешний вид. Отже, купуйте машини, при цьому залишайте хоч трошки грошей на тюнінг від Аверс Ательє. Дякую. Дякую.